Так, Ярик, а ты просто нельзя? Просто нельзя? Нет. Ну ладно. Вообще призабылось. Просто повидать, что происходит с тобой. То все опять же, поясница, спина. А ты той раз поясницей был, да? Ну да. Что тоді пройшла була? Це года два назад був, чи коли ти був? Ну да, десь так. І що? Це ж опять, це ж почалось літо, почались нагрузки. Нагрузки тобто, які? Ну, там, косить, допомагати, робити. Да, тобто ти чуть поробив і заспазмірував. Ну да, потім вже все ж учов. Так, а чого ти так стоїш на одну ногу? У тебе на одну ногу нагрузка йде, так? Нет, просто. В ноги нічого не дає? Нет. Ні в п'ятки, ні в що? Це іменно поясниця. Тільки поясниця? Да. Хорошо. А що ще? Тебе сни сняться? Иногда, да. Да. Ну, значит, мозгу не хватает питания. Это же у тебя там что-то было с пульсом, да? Я не помню. Вроде пульс тебе повышенный был. Да. А у папы нормально все? Ну, нормально. Папашка, кто знает. Видишь, на войне сейчас. А, он на войне. Нет, дома редко сейчас особенно. Туда лицо. И стой. Так, и стой. А, у тебя еще непроизвольные движения. Вспоминаю я. Тут у нас пальчик, а тут два. Наклонений стоишь, потом вот так рука в тебе завернута. Одна рука в мене вища, чем другая. У нас еще завернута, кроме того, что выше. Выше, чем не выше. Голова в сторону наклонена. Плечо правое выше. Це нижче. И вот так голова наклонена. В общем, крепко ты завернутый парень. А ну-ка садись, я туда лицом. Сейчас померяем, что у тебя подавление. Экстрасистолия бьет в разбонобой. Потому и тебя передергивает. 120 на 80, 80 плюс. Ну, все еще, дальше было 110, 120. Ну що, плюс у мене більш менше нормально. Ну хорошо, бачиш, сиди. Сиди. Руки повісь. Повертай голову. Поворачується сюди. Поворачується. Затягнута права сторона, тому що це плечо вище. Поняв? Затягнута, це м'якша сторона. Ну може ліва страдати, а права держати. За цього підняло його. Ладно, ложи вот сюда. Хорошо. Так, а ну-ка иди сюда. Подходи, легай на живот. А ну-ка вставай. Куда? Вставай опять ровно и легай. Руки есть, назад ногу отстал. Назад ногу отстал. А что тут, больно у нас? Ну да, слегка. А тут? Тут тоже. Тут? Нет. А вот так что? Не больно. Так? Нет. Так? Нет. Тут больше. Тут левая нога большую нагрузку принимает. Тут права трапеция, а левая нога. Я сейчас так стою, моя больше левую ногу тянет. Так вот тоже, у нас заспазмировалась, понятно? А вот так что? Нет. Так, нет. Жирота. Ну, больно сверху было. Ага. Ну, дай пятку. Раз. Больно. Больно. Ну, давай другу. Больно. Больно. А ну-ка подожди. Ну-ка ляжи на стол лицом туда. Так, на бородочку на него раз и ляжу. Я подивлюсь на ноги по длине. Да, вот ноги крепко, короче, дивись, я сейчас тебе сфотографирую, чтобы ты бачил. Я и так чувствую. Ты чувствуешь, да? Да. Так вот, может, удастся их выровнять с первого сеанса, сейчас глянем. Вот ты же так не бачишь, а я тебе сейчас сфотографирую и покажу. Да, после всего же я чувствую, что одна пятка выше, чем другая. Да ты даже не бачишь, насколько короче. Дивись. Ты бачишь, что сюда? Так це я ще кадр, а дивись п'ятка куди зайшла. Ну, да. Настільки коротше, сантиметра на 3. Ну ладно, а може зараз я тільки раз і тебе зразу вирівняю.
если получится. Вставай. Ты куда прыгай, вставай так у нас в лавочку, ладно? Иди сюда. Ложись опять, как ты лежал. А ты запомни, как у тебя сейчас болит спина? Ты вот помнишь, как? Ну да. А нагинаться ты можешь нормально? Да. Просто она болит у тебя? Да. И сидишь, и лежишь, она болит, чи як? Ну, по большей части именно в действиях. Ага. Як лежишь, не так? Нет. Ноги назад отставляй. Куда? Угу. А в тебе, похоже, ничего не болит? Ни яйца не болят? Нет. Ничего? Нет. Хорошо. А ну-ка вставай. Вставай по линии. Руки повісь. Вот, ти помниш, тут два пальця справа було, а тут все палець вже, бачиш? Uh-huh. І тут, ну, тут тугіше пролазить. Уже тебе підрівняли, і вже руки в тебе одинаково стоять. Тож ти отак закручений стояв. Uh-huh. Да. А ну-ка лягай по на ногу, подивимося. Це тільки поправив, ще нічого не масажував. Лягай на живу. Зараз подивимося, може одразу їх вирівняє. А ну-ка ровно лягай. І вперед. Так ти в тебе і сустав хрустить ще. Там в мене а, це ж ти на цыпочках ходив. Да. А я тебе поправив, і ти зразу перестав на цыпочках ходити, нормально да. Став, да? Да. Потім спустилась спина через 3 дні, і опять ти на цыпочках, да? Ну, а я опять поправив, ну тоді скользко було, ти підскользнувся. Угу. Ну це годів 5 назад, чи скільки було? Там більше. 10 років тобі було тоді, 10. Да, так. Так от, зараз я тобі фотографірую. Щоб ти понімав. І покажеш матері, як. Скину на этот, где телефон, подожди. Ось, я скину тебе на вайбер ці фотографії, яка була нога і яка стала. Отак і лежи. От я їх не держу, нічого. Раз. І фотографіюємо. Хоп. А тепер смотри. А що таке я фотографірую, я пальців не видно, ну стоп. Дивися, вже навіть по п'ятках. Ну так підожди, лягай, ще перефотографірую, щоб вони не вміщаються. Це вже я хочу захватити усе, і п'ятки, а воно близько не виходить. Та що так, це оця біда, мабуть. Ну подожди. Ну видно, що робить? Да. Повністю. Да, да. І п'ятка дивись, повністю. Угу. П'ятка. Да, вставай. Повністю. Просто поправив 3 сантиметри зразу виробив. А ну приніс, може, легше по спині ставити. Ну, по спині, да, теж легше. Бачиш, тільки поправив. І ще не знаю, в мене є таке, що ну, я не замічаю, мені більше хтось каже, що я коли йду, в мене права нога. Прямо стає, а лево в мене в бок вона входить. Іменно стопа. От я як йду, в мене этот, ну, лево в мене вона йде типа, не прямо, а в бок, в сторону вона вкручується. Да, знаєш чого? То що, віддати, та забідний сустав, капсула ти затягнула і її виворачує. Mm-hmm. А в некоторих внутрі заворачує, як оця мишця спазмірується, тебе її виворачує. Mm-hmm. Значить, де то там капсула затягнута, зараз може масажнемо, воно може зразу з первого сеансу йти, а може не уйти, прийдеться робити. Поняв? Угу. Знімай штани. Ватні ноги, да, стан? Угу. От ходять, бачиш, зараз, подожди. Підходь сюди, сідай. Зараз тут буде купу бурбона продавлення. Садись. Раз. Обложи. Толчок дати організму, щоб він підхватив, буде все нормально в тебе. А ну-ка сядь, сиди. Бачиш, дійсно непроизвольне движення. Це мозку не вистачає кислород, хоч ми поміряли давлення, вроді би нормально показали. Но його не вистачає. Положи руки так раз. Чому? Та ноги ровнісінькі. Диви, бачиш, пальцями ровні. Ага. Чітко. Це я не попробував, як вони тебе достають. А, бачиш, укорочені оці мисці. Да.
мы спазмировали, понял? Потому и выворачиваю, если ты лежишь даже, бачишь, оцю вивернуло сюда, це ровно лежит. Ага. Чуєш? Та чую. Оце сустав підвернутий. Или цей затягнутий. Понял? Ага. Может и там нога должна вот так идти. Вот, вот так ты должен идти. А ты бы иди, одна сейчас ровно, одна вивернута. Ага. Так, понял? А раньше как было? Ты не помнишь? Так же было. Если ты этого не замечаешь, а только люди замечают, тебе говорят. Тут тебе уже какая-то нога лежит, это вывернута, это ровно лежит. Ровно доставать, а сюда лягать в твои годы. Что? Ну, таке. Тут больно. Запомнил? Mm-hmm. Как болит? Ну-ка, как нога идет. Раз. Все, дальше не идет. И туго вона ходить. Це лучше падає. Зинай. Раз. Ну так. Ну мало. І туго. Бачиш, як отут? Раз вона сприклинює. Бачиш? Оце з перетягнуті мишці укорочені. Тому п'ятка у тебе під 90 градусів до задниці не достає там три ладошки. Це все треба робити. Тут напряжено цей участок. Бачиш? Угу. Напряжено, по тому закручений ти був. Я зразу розправив тебе, відпустила діафрагма, але тут все одно ще напряження є. А тут? Тут це все болить. Оце ненормальне все. Зараз тут я потрогаю, значить не болить. Уже починає бути, усюди хвататися, починає, бачиш? Ну тут не так, оце ось місце. Я зразу вже руками чувствую, що там проблема. Хоч так подивися, нічого немає. І от тут ось больно. Дуже. Бачиш? Це затягнуте все. А як я отут отругу болю, щось шевелиться? Да. Бачком рядом. Значит, тут спазмят. Челюсть не хрустит, рот открывается хорошо? Там будет, да. Хорошо. Если будет хрустить челюсть, или смещаться, или не открываться хорошо рот, знаешь, это из-за позвоночника. Понял? Угу. 99%. Ну, если, конечно, тебе по челюсти никто не даст, то тогда по другой причине. Понял? Угу. Так вот, дивися. Піднімай голову, десь вже почти одинаково ноги лежать, вже розвал. Uh-huh. Бачиш? Uh-huh. От так. Зараз може вийти, що ти краще підеш. Ну, може, з першого сеансу і не підеш. Зараз глянемо. Якщо зараз вийти, ну, значить, тобі повезло. А з цієї сторони, як я ділю, ком сильніше шевелиться чи менше? Менше. Менше, бачиш, з правої сторони. Ну, больніше з лівої. Больніше з лівої. От права чи ліва страна сторона, права держить нагрузку, тому і трапецію підтягнув праву. Ну а що ти ватний не ставилась? Туловище не стало. Тільки ти не стало. Стало туловище? Голова просто не стала. Да. Ну, осталось тільки голову ватну зробити. Понятно. Це говорить о тому, що крепкий той міофасальний синдром. Поробить, поробить, це все попроходить. А ти тоді скільки сеансів зробив? 10. 10 ти не зробив, ти зробив менше. Сеансів 10. Зробив 10, так? Да? Ну, хорошо, хоч 10 зробив. Мені казали, що ти там сеансів 5-6 зробив. Ні, я помню 10. В голову йде якийсь прилив? Так. Да. Як наче краник відкривається, так? Угу. Ну, це ж не докачує, по тому ти тремор. Не тремор, а непроизвольне движення. Тому не зняться сни. Ну тоді було хуже два роки состояння. Зараз краще состояння. Да. Бачиш, навіть того, що ми 10 сеансів зробили, і то тебе відпустило. Зараз нормально, ніж було.
Так ты 2 года вже не був. Тобі треба було ще попіддержувати, поїздити хоч раз 2 неділі, раз у місяць. І було б у тебе все хорошо. Воно і так хорошо, але не дуже. Ну, це ж треба їздити, все це гроші. Ну, як. А ну пихай, який дух у тебе. І живот надувся. Тебе не відкривається грудна клітка, правильно. Зараз я тебе буду зжимати на счет 2, ти будеш різкий дух. Ну, запомни, як ти вдихаєш. Вдихай, як ти запомни для себе. На повну грудь. Запомнив? Да. Все. На счет 2 резкий вдох ртом делаешь. 1, 2. Выдыхай. Опаздываешь. 1, 2. Опа. Да, нормально. 2, 1. Не сказал. Голова закрутилась? Да. Ну, тоже бачишь. Ну, теперь подыхай. Больше или нет? Тоже, да. Вот, чуть-чуть, не набагато, но уже больше. Вот это тебе между ребрами мышцы. Тянуті, і грудна клітка не відкривається. Так ти повдихав різко 3 рази, і тебе вже голова крутиться. Ну ладно. Так ось смотри, я погладив. Да? Ти ж помниш, як тут болів? Так. Да. Чому? Ну вже не так. Ти просто злякався. Мені більше щекотка, ніж болить зараз. А, тобто боль ушла, щекотка тільки стала. Да. Ну щекотка це все одно, що буде. Ну, з лівої сторони чуть-чуть больно. Ага. З правої вже взагалі ну, там почти не больно. Хорошо, а ну ка куди нога далі не пішла? Уже й пішла. Ну все одно туго. Ну і так, а оця. Може й пішла, а може так і була. Ну вже дивися, ногу не клине, бачиш? Ну, да. А то ще не мог її потягнути. От. Ладно, вже зараз потягну так. Раз, вдихай. О, бачиш, видихай. Чуть-чуть дух більше. Ти не тягнешся навіть. Вдихай. Тебе повинна шия так зараз виїжджати з позвоночником так сантиметра на 3, на 5. Вдихай. А воно все затягнуте, видихай. Не дає, не тягнеться. Ну, може, якщо і тягнеться, то чепуху. А ну-ка, перевернися. Зараз попробуємо. О, ти лежиш зараз? Дивись, як лежать ноги. Угу. Обидві лягли. Угу. Одна ж не могла лягати. Ну, да. Замітив? Да. Дивись, куди тепер катка достає. Ну, вже побільше, так. Так, півтори ладошки, вона тебе отак стояла, отак. А ну ця. Раз, півтори ладошки. Ну, сустави хрустять. Чуєш? Ну, так, да, я знаю. Диви. Я знаю. Оце тут перетягнуті мисці. У мене воно почти везде хрустить. Так от то, що воно стягнуте. А зараз відпустило, вони ще дужче почали тріщати. Оце тебе треба поробити. Оце треба, щоб мама була сиділа тут, слухала, що з тобою відбувається. Тому що ти ж їй так не розкажеш. Ну, да. Отуж. І цей, не хрустить так. Цей єлі-єлі, бачиш? Ну, я чув, що там навіть хрустить трохи, єлі-єлі. Хорошо, лежи ще. Так от, бачиш, 2 ноги вже лягли в тебе отак. Тобто, то не та була вивернута, а та була затягнута внутрь, понятно? Uh-huh. Ну, я так вже тепер бачу, що по-другому воно стало. Так, а ну-ка, куди тепер достає? Та ні, так, як і було, 1,5 ладошки. 1,5. Сильно зразу відпустити не виходить. Так, а ну-ка, вставай. Вставай по лінії тепер. Все. Ровно пальчик тут, ровно пальчик тут. Понятно? Угу. Голова чуть-чуть подерівнялась, руки тепер рівно стоять. Хорошо. А ну подивися, тепер подивися як ноги. Ну, дивись, один наглядик. Тобто ця була затягнута, тепер вони обидві в тебе такою йдуть, бачиш? Mm-hmm. Отож, весь за один сеанс. То затягнута була внутрь нога, mm-hmm. А ми подумали, що там дуже вивернута. Mm-hmm. Отак.
Садись. Сейчас померяем давление. Так, а подожди. А ну встань. Спина прошла? Спина, да, намного лучше. Хорошо, садись. Ну ты не ответил. Як тільки по правой была більша боль, да? Сейчас еще меньше стало. Да. Ну полностью не прошла. Нет, считаю, легкая есть. Маленькая осталась. Ну так за один сеанс, что ты хотел. Сейчас она или пройдет, сейчас сразу, завтра, послезавтра. Может так и остаться. Надо, хоть по-любому, надо хоть так тебе порубить якось. Понял? Ну, вот так. Вот, значит, 113, 67, 66 ударов. Тебе должно давление на то 110 на 70 будет. Вот то 120 на 80 было чуть повыше. Понял?